В очікуванні житла на вулиці Києва знову вийшли інвестори банку «Аркада». Із прапорами та гучномовцями колоною рушили в урядовий квартал і на Хрещатик. Кажуть, меморандум про добудову їхнього житла підписаний, а робіт ніхто не веде. Більше знає Алла Хоцянівська, яка зараз перебуває біля Кабінету міністрів, і вона з нами наживо. Вітаю, Алло. Тож, які адмінбудівлі пікетують та чи виходить хтось до інвесторів із посадовців? Вітаю, Соломія. Мітинг триває вже фактично 5 годин. Ошукані інвестори мітингують сьогодні в урядовому кварталі. І от зараз ми біля Кабінету міністрів. До цього вони були біля Нацбанку України. Там дуділи удутки, було дуже гучно, палили фаєри. А вже звідти вони величезною колоною. Сьогодні зібралися тут до тисячі учасників. Рухались в бік Майдану Незалежності, Хрещатиком та Європейською площею. Через це довелося перекривати частково рух центром міста. Це все контролювали патрульна поліція. Ну, а коли вже колона ця дійшла до Кабінету міністрів, рух було повністю відновлено. І от мітингувальники говорять про те, що вони вже рік ходять на от такі подібні акції, але зрушень в їхній справі немає. Квартири досі не добудовані. Нагадаю, що фактично 3 роки тому, коли збанкрутів банк «Аркада», 39 будинків залишилися недобудовані. Будівництво досі заморожена, попри те, що було підписано меморандум, поки що зрушень немає, і постраждало 11 тисяч сімей. Сьогодні протестувальники прийшли до Кабінету міністрів з такою інсталяцією. Це величезна цегла, фактично під 2 метри. Це такий символ того, що їхні квартири досі не добудовані. Вони вимагають, щоб уряд, держава надала їм додаткове фінансування 3,6 мільярди гривень та допомогла їхньому новому забудовнику, надала пільговий кредит під 2%. Прошу пряму мову. Дефіцит, якого не вистачає, щоб забудувати за 3 роки, становить 3,6 мільярдів гривень. І ми покладаємо надію, що частина з цієї суми буде надана в кредит на пільгових умовах, там низької відсоткової ставки за допомогою рефінансування, а частина буде викуп вільних метрів квадратних для держслужбовців. Нещодавно до протестувальників вийшов представник Кабінету міністрів. Він забрав їхнє звернення і пообіцяв, що уряд розгляне їхню проблему, їхнє питання. Ну, а мітингувальники залишаються тут. Я хочу зауважити, що через те, що мітинг триває 5 годин, вже їхня кількість значно зменшилась. Студія. Дякую, Алло, за подробиці. Алла Хоцянівська була з нами наживо із центру Києва. Там інвестори банку «Аркада» пікетують Кабмін.